Доброго товариства і дуже дійсно, дуже дякую. Якраз остання виставка зараз мандрує Решетилівщиною. Мабуть, сьогодні вона перейде в моє рідне село. І це дуже гарна традиція, що не тільки полтавчани мають змогу побачити, але й мешканці наших районів. І тому тут хотілося б, як би сказати, все, що залежить від обласної ради, можливо, цих виставок повинна бути не одна, не дві, щоб вони мандрували, більше могли люди побачити. Дійсно, змінюється час, зброя, але для українців не змінюється Бог, москалі. Як і 100 років, так і сьогодні ми воюємо з росіянами, і поки ми не знищимо цю російську імперію, ту таку хворобу, не тільки яка є сусідом України, а взагалі світу, яка воює від Азії, Африки, тільки для того, щоб мати якесь примарне своє панування, допоки буде ця хвороба для всього світу, допоки буде